Доброго дня, в ефірі ЮА Буковина новини, у студії з вами Максим Калінчук. Сьогодні вночі на подружжя пенсіонерів у Коровії скоїли розбійний напад, за інформацією начальниці відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Чернівецькій області Діани Козлової. До будинку вдерлися двоє чоловіків, які побоями змусили зізнатися потерпілих, де ті тримають гроші. Нападники зняли скло з рами вікна на кухні та залізли до будинку. Після побиття жінка побігла до сусідки, там викликали поліцію та швидку допомогу. Вона прийшла до хати, ми її зразу не пізнали. Вона побита, все тут лице в неї, ця ліва сторона. Я її не пізнала, от моя сусідка, я її не пізнала, чи страху, чи що. Вона була в пінжамі, розвита, все побита, кров у неї там з носа, чи що, йшла. І ми взяли її до хати, дали їй там успокоїтельні, дали їй носки, дали шльопанці, оділа свій халат, бо вона замерзла, такого все тряслася. Можете подумати, зараз по цій землі йти босі. І кажу, що? Кажу, б'ють нас, вбивають. 78-річного чоловіка та 79-річну жінку доправили у відділення інтенсивної терапії Чернівецької обласної лікарні швидкої медичної допомоги. Поступили вони в важкому стані. Свідомість збережена, але було оглушення. Стан чоловіка важчий за рахунок множинних забоїв, садин та важкої черепно-мозової травми, супутні є серцева патологія, а також дружина, в якої при комп'ютерній томографії виявилось субдуральна гематома. Зараз правоохоронці шукають осіб, причетних до нападу на пенсіонерів. 13 учасників АТО з села Каплівка Хотинського району не можуть отримати по 2 гектари землі для сільського господарства. Вони прийшли на звіт сільської голови Світлани Тісногуз, аби вона вирішила цю проблему. Раніше своїм рішенням сільська рада дала погодження лише по гектару для кожного учасника АТО, аргументуючи це тим, що вільної землі недостатньо. Натомість, за даними обласного Держгеокадастру, за межами села є 90 гектарів і першочергово ділянки мали би надавати саме учасникам АТО. Докладніше у сюжеті. Учасники АТО, яким видали по гектару землі замість передбачених законом 2, прийшли на звіт сільської голови Світлани Тісногуз. Раніше вони вимагали, аби відповідне погодження дали на сесії сільської ради. Вона почала виступати, що ми вам, якщо ми всім атовцям дамо по 2 гектари, ми лишимося без пасовища. Каже, ви хочете все задурно, каже, зараз такий світ, що одразу все платити. Учаснику АТО Богдану Громову надали ділянку на відстані 8 кілометрів від села. У документах у нас пише, що нам атошникам мають дати 2 гектари землі, нам дають по гектару. Вони мені лише дали гектар землі, і то ще поки що не дали. Документи так довго робляться. Голова сільської ради каже, землю дають за межами села, бо у Каплівці вільних ділянок немає. В межах села Каплівка жодної землі ми в оренду не надаємо, у нас її просто немає. У нас є 5 договорів оренди, це з ПП «Слава», це земельні ділянки, які під приміщеннями. І вони надавалися в оренду без аукціону, в зв'язку з тим, що вони були власниками приміщень. Інших договорів оренди в межах села у нас немає. До гектара, там по 10 сотик, 15. Погодження на отримання земельної ділянки за межами села надають рішенням сесії сільської ради. За словами Світлани Тісногуз, погодили по гектару землі кожному учаснику АТО. Відповідно, заяви на отримання землі вони написали на 1 гектар. У Держгеокадастрі області кажуть, ділянки учасникам АТО мали виділяти першочергово. За межами села їх достатньо. Земля державної власності за межами села Каплівка становить площу біля 90 гектарів землі, що дозволяло їм отримати і по 2. Але заяви вони писали по 1 гектару, відповідно, і отримали. Кожен громадянин України може один раз по 1 цільовому призначенню скористатися своїм правом на безоплатне отримання земельних ділянок. Якщо громадяни скористалися своїм правом на отримання там якоїсь площі земельної ділянки, то вони не можуть повторно отримати додаткову площу. Як ми повідомляли раніше, у січні цього року учасники АТО відмовлялися отримати по гектару землі та збирали підписи, аби голова скликала сесію сільської ради, щоб їм надали більші земельні ділянки. Тоді ж 2 гектари землі у Каплівці надали приватному підприємцю з сусіднього села. Як пояснила Світлана Тісногуз, зробили це тому, що з викуплених раніше паїв частину підприємець віддав під кладовище Каплівки. Алла Подлясна, Роман Палатик, ЮА Буковина.
Громадська організація соціального захисту дітей з інвалідністю та хворих дітей хоче продовжити договір оренди на своє приміщення. Раніше комісія виконкому та департаменту розвитку знайшла порушення договору оренди. Очільниця громадської організації Астазія Клічук на засіданні виконавчого комітету просила не забирати приміщення. Федорук мені дав це приміщення, це не видали, а дав на той час, коли був голова мерії. Громадська організація соціального захисту дітей з інвалідністю та хворих дітей і ювелірна майстерня ділять поверх будівлі на Соборній площі. За договором з міською радою 70% приміщення орендує громадська організація на пільгових умовах. Решту – ювелірна майстерня за подвійною ставкою. Комісія виконкому та департаменту розвитку виявила, приватний підприємець використовує більшу частину приміщення, аніж мав би. Власник ювелірної майстерні – син очільниці громадської організації Дмитро Клінчук. Він каже, умов договору дотримується, а частину приміщення використовує спільно з громадською організацією. Хата повністю приходить, да, ми все судові заносимо, в то приміщення, розумієте? І ящики, гуманітарки, які у нас в то приміщення не приміщають, воно тримається в нашому приміщенні. Договір на оренду приміщення завершився у березні. Громадська організація подала заяву на продовження оренди на все приміщення без суборенди для ювелірної майстерні. Ну, дивіться, на сьогоднішній день договір не чинний, але фактично ще підприємці до підприємців, громадська організація, яка знаходиться в цьому приміщенні, вони ще там фізично знаходяться до прийняття остаточного рішення. Така практика існує. Тобто, якщо буде рішення виконкому прийнято відмовити те, як іде, то відповідно департамент буде вимагати про те, щоб було звільнене приміщення. Те, що син орендує частину приміщення у своєї мами, не є порушенням закону, каже Віталій Гавриш. Громадські організації пропонують департаменту розвитку або виконавчому комітету кандидатури на співоренду їхнього приміщення. Тобто орендар приміщення подає пропозицію на суборендаря. Тобто можна визначити будь-якого суборендаря для чинення. А орендодавець, тобто департамент розвитку або виконком, приймає рішення, чи дозволити, чи не дозволити. Протягом дня нам не вдалося отримати коментар очільниці громадської організації Астасії Клічук. Рішення щодо продовження оренди приміщення приймає комісія департаменту розвитку та виконавчого комітету. Олена Дунік, Роман Палаток, ЮА Буковина. Не пропустіть наступний випуск новин о 17-й годині разом з моєю колегою Лілією Вакарюк.